Доброго ранку, 8.30, Наяв Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Щоквартальна перевірка системи оповіщення відбудеться сьогодні на Хмельниччині з 10 до 12 години. Про це розповів Суспільному начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Овідько. Буде здійснення перевірки з шляхом запуску електросирен, які знаходяться і в обласному центрі, і на території області. З подачею сигналу «Увага всім» – це звучить звук сирени. Коли буде чутно сигнал сирен, потрібно включити радіоприймач або телевізор і прослухати інформаційне повідомлення, додає Віктор Овідько. А взагалі система предназначена для своєчасного і надійного оповіщення населення та керівного складу області про загрозу або виник надзвичайних ситуацій на території області. Блог у соціальних мережах веде військовий психолог Хмельницького полку спеціального призначення Олександр Дармороз. Чоловік у березні 16-го року був поранений на сході України, втратив зір і ногу, переніс численні операції. Зараз на своєму каналі дає поради своїм 300 підписників, як вгамувати страх, посттравматичний синдром та соціалізуватися в цивільному житті. Саме по психології, як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами, саме психологічно, як спинити в собі переживання, страхи, депресії і таке інше. Олександр Дармороз навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Чоловік каже, військові рідко звертаються до психолога, а так їм буде простіше розповідати про свої проблеми і водночас підліковувати спини після поранень і травм. Військовослужбовці до психологів йти не хочуть, особливо зробити перший крок. Це треба відкритися, це треба визнати певні свої, можливо, недоліки, які є в кожного. Масаж буде не тільки вирішувати проблеми по здоров'ю, а також може вирішити проблему, що до мене, як і до психолога, будуть приходити. Адже людина може сказати собі, що я не йду до психолога, я йду на масаж. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми. Сюжет про Олександра Дармороза, який після втрати зору і ноги шукає себе в іпостасі практичного психолога і масажиста-реабілітолога, ви побачите в нашому випуску новин о 13.30. Дитячий конкурс аквадизайну відбудеться у Хмельницькому 15-16 лютого. Конкурс розрахований для дітей віком від 7 до 16 років, розповідає керівник студії акваріумного дизайну Юрій Гончарук. За його словами, переможець представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. В палаці дитячої та юнацької творчості на вулиці Свободи 2/1 в суботу в 9:30 починаються заходи. Почнуться вони з того, що у нас буде проведений майстер-клас по дизайну акваріума. Бажаючі всі запрошуються безкоштовно на цей майстер-клас. В неділю зранку буде продовження цього конкурсу уже в ті акваріуми, які запускалися напередодні в суботу. Будуть запущені рибки, і самі конкурсанти розкажуть, як вони бачать, що вони створили, що вони хотіли показати своїми композиціями, так би мовити, захищатимуть свої роботи. На кращу роботу, що вона візуально має бути красива між собою. Крім того, зазвичай проводиться глядацьке голосування, тобто на приз глядацьких симпатій буде ще приз. І дуже часто можуть бути такі ще варіанти, як за найкращу креативну думку. Чотири хмельницькі спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи з кульової стрільби в Польщі. Їх відібрали на особистому чемпіонаті України в Львові. Всього в змаганні взяли участь 200 стрільців, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, одразу після особистого чемпіонату України розпочалась підготовка до чемпіонату Європи. Проходив особистий чемпіонат серед спортсменів 2002 року народження та молодших, це юнаки та дівчата, з кульової стрільби. На цих змаганнях відзначились хмельничанки Маргарита Тарканій і Крістіна Гілевич. Маргарита стала чемпіонкою в праві ГП-11А, це всього 40 залікових пострілів, 20 пострілів повільний біг, коли на постріл дається 5 секунд, і 20 пострілів швидкий біг. Петро Бардецький додає, на цих змаганнях спортсмени Хмельницького здобули 4 медалі.
Маргарита Таркані стала першою, а Крістіна Гілевич була другою. З сьогоднішнього дня розпочався у Львові навчально-тренувальний збір по підготовці до чемпіонату Європи, який буде проводити з 22 лютого по 3 березня у місті Вроцлав, Польща. І крім них ще приєдналися до участі навчально-тренувального збору поїдь на чемпіонат Європи майстри спорту міжнародного класу, учні обласної дитячо-юнацької спортивної школи Денис Баблюк і Ігор Кизимов. За мить в ефірі каналу «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.